Якщо нас доганяє втома, нехай спорт підтримає тебе. Отже, новини найважливіше відстежують журналісти «Фактів АСІТІВІ» та «Вікон СТБ». Вітаю. Російські окупанти вдарили дроном камікадзе по житловому будинку у селі Михайлівка Береславського району Херсонщини. У власній оселі загинула 61-річна місцева жителька, повідомляє місцева влада. А від самого ранку вибухало навіть і в обласному центрі. Уже відомо, що один із прильотів припав на офісну будівлю у центрі міста. Вибуховою. І так гахнуло, що мене аж підкинуло. І я туди глянула, дим валить. Бистро вискочила на вулицю. Отут сиділа, пила чай. Тільки отошла так на. Я колупила, мамочки, я влетіла в ту хату. Я не знаю, я ще голову не розбила об сірван. Ну я колупила, можете, а там такий стовп дима був. У мене це хухай, коли ж воно закінчиться. Це скільки ж можна вже знімати над нами. Вибуховою хвилею у будинках навколо повибувало шибки. По Херсонщині ворог б'є щодня. Так за учора внаслідок ворожих обстрілів поранення мають троє людей. Під вогонь окупантів потрапили житлові квартали. Було пошкоджено багатоповерхівку та два приватні будинки. А у селі Одрадокам'янка росіяни вдарили двома FPV-дронами по автобусу, який віз гуманітарну допомогу. Водії, пасажири не постраждали, а от вантаж і транспорт вщент знищені. Майже два роки без світла та півтора під постійними обстрілами. Так живуть жителі прифронтових сіл Херсонщини вздовж правобережжя колишнього Каховського водосховища. Восени 22-го року наші війська відігнали окупантів на лівий берег, і ті почали нещадно обстрілювати звільнені селища. Наша Софія Богуцька побувала в громаді, де в половині сіл через постійні удари енергетики і досі не можуть відновити електропостачання. Там зруйновані усі школи та дитсадки, побиті сотні осель. Але чверть жителів лишаються у селах і виживають, зокрема, завдяки волонтерам. Важко було, морально важко. Ну, приїхали вони сюди на початку березня місяця в 22-му році. Росіяни зайшли. Так згадує події дворічної давнини житель одного з прифронтових сіл Херсонщини Анатолій. В російській окупації він лишився разом з дружиною Світланою. Всього хватало. І як кажуть, морально і пресували, і заходили сюди до нас і в хату, і стояли тут ось по периметру із пулеметами, з автоматами. Обшуки в хаті були в нас. І воно в жіночому білизні грилися. Анатолій викладав інформатику у місцевій школі. Згадує, вчити дітей на російський лад відмовився і написав до референдум, який росіяни організували на окупованих територіях, з дружиною не ходив. Вже коли як вони вийшли, то нам, в принципі, сказали, що у вас готувалися тут списки, кого там 70 чоловік, кого на розстріл, кого тут було. Оце тут таке. І ми були в цих списках. Це нам люди тоді розказували. Це після того референдуму. Але втілити задумане окупанти не встигли. На початку жовтня 2022-го наші війська під час наступу визволили їхнє село. Це пані Світлана і досі згадує зі сльозами на очах. Тут їде така машина, позашляховик, забрьоханий в болоті. І отак відкрите вікно і жовта пов'язка. Вона отак все піднялася, я ж так дивлюся, кажу, так це ж наші, це ж наші. Як окупанти втекли, ракетами знищили місцеву школу та дитсадок, криють жителів з РСЗВ та артилерії і активно застосовують FPV-дрони. Від такого влучання торік загинув батько Анатолія. Всю окупацію пробув у селі і Віктор з родиною. Згадують, дітей ховали у підвалах і далі двору виходити забороняли. Зараз трошки краще, але за постійних загроз обстрілів і всього, діти так само далеко від дому не відходять. Аби підтримати місцевих жителів, сюди приїжджають благодійники. Селами цієї громади вже понад рік опікуються представники Фонду відновлення України. Його японський волонтер Хідето, знаний ще як Пікачу, завжди працює з дітьми. Камсамідо. Ну. Камсамідо, Корея. Японіз, арігато. Арігато. Камсамідо, це означає дякую на корейській мові. Я сама вивчаю слова. Як тобі тут живеться під обстрілом? Нормально. Ну, хоча, слава Богу, що з батьками. Ну, часто гучно тут? Так. Як часто? Майже кожен день.
У селі вже майже два роки немає енергопостачання, і відновити його через постійні російські обстріли неможливо, каже голова громади Олександр. Два роки тому він побував у полоні окупантів. Тримали мене в селі Меловому, потім в Новій Каховці. Після того мені довелося тоді вже виїжджати з села, тому що була загроза життю. Було просто залякування місцевої влади для того, щоб місцева влада переходила на бік окупантів. Зараз силами благодійників тут вирішили облаштувати громадську пральню. Ми плануємо тут поставити три пральні машинки, три сушарки, також праски, дошки для гладіння. Це буде тільки безкоштовно. Прямо сьогодні ми привезли інструменти для ремонту. Прямо тут буде облаштовуватися пральня. Кімната. Доставити допомогу у цю громаду ми змогли завдяки проєкту спеціальної підтримки прифронтових територій Агентства з міжнародного розвитку Америки USAID. Та пан Анатолій каже, як би тяжко зараз жити під обстрілами не було, лишатиметься з дружиною вдома. Дихається нам легше. Нам легше, чим було в окупації. Да, ми без світла. Хоча без світла живемо. Ну. Вас бачу, он заряд на сонячні батареї. Да, це фонарики. Це ж нам гуманітарна допомога. Це фонарики. Це наші. Софія Богуцька, Ярослав Шийко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Добровільно охороняв російську катівню під час окупації Херсона, а після звільнення намагався втекти за кордон. СБУ затримала ще одного посіпаку у Херсоні. Місцевий житель, який до Великої війни працював інженером-електромеханіком, сам вступив до так званої адміністрації російської тюрми після окупації міста. Її облаштували на території захопленої виправної колонії, аби катувати українців. Затриманого росіяни призначили так званим молодшим інспектором відділу нагляду та безпеки. Він охороняв камери із полоненими учасниками руху опору. Арештували підозрюваного на орендованій квартирі. Там він після звільнення Херсона намагався сховатися, аби дочекатися свого 60-річчя і виїхати як переселенець за кордон. Під час обшуку колаборанта вилучили докази, зокрема форму російських тюремників. За співпрацю з ворогом йому загрожує 15 років в'язниці з конфіскацією майна. Страту щонайменше 32 українських військових зафіксувала місія ООН з прав людини в Україні. Дані були зібрані впродовж трьох місяців – з грудня по лютий. Йдеться про підтверджені відеоматеріалами випадки. У зазначений період у мережі було поширено кілька таких трагічних кадрів. З етичних міркувань ми не можемо їх показувати. Моніторингова місія ООН з прав людини в Україні отримала підтверджені дані про страту щонайменше 32 українських військовополонених у 12 окремих інцидентах. Місія провела незалежну верифікацію трьох із цих випадків, в яких російські військовослужбовці стратили сімох українських військових після того, як ті склали зброю та стали комбатантами. Це черговий такий звіт моніторингової місії ООН. В ньому, зокрема, йдеться і про тортури, яким піддаються наші військові в російському полоні. Про побиття, катування електричним струмом, погрози розстрілів, розповіли учасникам моніторингової місії 60 українських оборонців, які повернулися з полону. За даними місії з прав людини, більшість з колишніх ув'язнених пережили сексуальне насильство у застінках. У звіті також наводяться факти насильства з боку посадовців окупаційних адміністрацій щодо місцевих жителів на захоплених Росією територіях України. Йдеться про вбивства цивільних, затримання і обмеження свободи. Також за три місяці досліджень ООН задокументували смерть внаслідок російської агресії щонайменше 429 цивільних українців, 16 з яких – діти. Львівські лікарі відновлюють обличчя жінки, яка тричі постраждала внаслідок російського вторгнення. Вперше, коли ворог окупував її село на лівому березі Херсонщини. Вдруге, коли підірвав Каховську ГЕС і оселю затопило. Втретє, коли під час евакуації човном росіяни відкрили вогонь і куля потрапила просто в лице жінки. Вона втратила око, а ліва сторона обличчя тепер пошрамована. Повернути жінці красу взялися лікарі Львівського національного реабілітаційного центру «Незламні» в межах проєкту «Не до краси». Вузлик за вузликом вона вправно перебирає шпицями нитки, в'яже шкарпетку
46-го розміру. Ірино, для кого в'яжете? Лікарю. Я вже двом лікарям зв'язала, котрі оперували руку мені. А це в реабілітації Андрію Степановичу. 63-річна Ірина Слінкова із окупованого на лівому березі Херсонщини села Кардашинка готується до чергової операції. Ці шкарпетки – знак вдячності за допомогу. Пані Ірино, добрий день. Доброго дня. Як ви себе почуваєте? Добре. Нічого не болить. Вже 9 місяців ця жінка бореться за своє здоров'я і красу. Є надія тільки на краще, що мені допоможуть. Головне здоров'я, щоб якось налагодити. І трішечки краси теж хочеться. Торік у червні окупанти підірвали Каховську ГЕС. Згідно зі звітом ООН та українського уряду, внаслідок цієї рукотворної катастрофи постраждало 100 тисяч українців у 80 населених пунктах. Село і будинок пані Ірини повністю затопило. Коли її човном разом із чоловіком намагалися евакуювати українські ДСНСівці, російські солдати відкрили вогонь. Сама пуля вибила мені око. Коли повернулася і була, я почула, що бахнуло по лицю і пролетіла пуля. І вона розбила мені кістку під оком на носі. Так як вони були розривні, розірвала щоку. Рятувальники вивезли поранену жінку, а миколаївські лікарі провели необхідні для збереження життя операції та встановили пластину в пошкоджену частину обличчя. Але жінці хотілося більшого – естетики. З цим і приїхала до Львова у центр «Незламні». Друзі надіслали заявку на проєкт, і мені одразу прийшов визов. У прагненні повернути красу пані Ірину підтримує і її чоловік, з яким вони тепер мешкають у Миколаєві. Чоловік каже, що він мене і таку любить, але у мене дискомфорт. Мене тягне губу і те, що дихати не можу, воно сказується на серці. Саме цей дефект сьогодні у ході першого етапу лікування і мають виправити львівські хірурги. На даний момент ми проводимо розмітку, під час якої ми будемо проводити ін'єкції полінуклеотидів, щоб цей рубець він був не такий жорсткий, він був більш м'якіший, і пацієнті не давили на носик, тому що оцей рубчик він давить на носик і перешкоджає носовому диханню. Буду гарною. Пацієнтку забирають на пластичну операцію. Закривають обличчя. Робити. Добре? Не переживайте, все в порядку. Розрізайте. Втручання йде по плану і минає успішно. Сьогодні ми зробили перший етап для Ірини. Зробили ліпофілінг. Що це означає? Це ми взяли свої власні жирові клітини, обробили їх і заповнили в той дефіцит об'єму тканин середньої третини обличчя в поєднанні з полінуклеотидами, які ми потім вже обкололи субдермально, тобто внутрішношкірно. Потім хірурги ще й зашліфували рубці від попередніх втручань. Аби ще більше жінок змогли стерти зі своїх облич та тіла сліди війни, у центрі «Незламні» триває соціальний проєкт «Не до краси». Це комплексна безоплатна допомога хірургів, фахівців з естетичної медицини та психологів. Як почуваємося? Зараз добре. На наступний день після операції пані Ірина добре почувається та налаштована йти далі. Ти мене чекаєш? Так. Да. А що це для вас ось ці зараз можливість брати участь в цьому проєкті? Те, що таким людям, як я, постраждалим, що їх не залишили в біді з травмами, наодинці. Наступним кроком у лікуванні пані Ірини будуть реконструктивна операція носової перетинки, повторні процедури зі шліфування рубця та, зрештою, протезування ока. Ірина Заславець, Каріна Швець та Максим Мусіян. Програма «Вікна», СТБ, «Марафон», «Єдині новини». СБУ та НАБУ затримали двох депутатів Сумської облради, які пропонували керівництву обласного центру 100 тисяч доларів хабаря. Посадовці пропонували гроші очільникам військадміністрації Сум, щоб там
пролобіювали об'єднання декількох місцевих медзакладів в одну лікарню і погодили кандидатуру її начальника. У такий спосіб вони планували встановити контроль за розподілом бюджетного фінансування новоствореної медустанови. Крім того, після реорганізації затримані пропонували керівництву міста регулярні відсотки від обсягу держфінансування для нової лікарні. Правоохоронці затримали обох депутатів облради на гарячому, коли ті передавали першу частину хабаря в розмірі 50 тисяч доларів. Нині вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру в наданні неправомірної вигоди службовій особі. Такі новини на цю мить. Оновлений випуск за 15 хвилин. Тоді побачимось. А зараз гостьова студія. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.